Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо. Друзі, долучайтеся до нашого ефіру. Ну, а долучитись можна за допомогою ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» або до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. 19 жовтня відбулась прес-конференція організаторів акції «1 мільйон дерев за 24 години», що тривала з 9 години ранку 17 жовтня по 9 годину ранку 18 жовтня. Протягом доби в 24 областях України висадили більше мільйона дерев. Йдеться на офіційному сайті проєкту «Озеленення України». Які підсумки акції і як це допоможе відновленню екосистеми Запорізького регіону, дізнаємося сьогодні. З нами в студії співорганізаторка акції Світлана Ванюхіна. Вітаємо вас. Доброго дня. І також з нами сьогодні Вероніка Шустак, координаторка волонтерів проєкту «Озеленення України» в Запорізькій області. І вас вітаємо. Вітаю. Почнемо з того, що це за акція і яка її основна мета. Акція «Озеленення України» мала на меті об'єднати українців навколо такої ідеї, як сприяння озелененню планети, озеленення України, і зробити кожна людина, щоб зробила своє місто більш зеленим, чим вона є. Це такого свого роду колективна історія успіху, до якої змогли долучитися багато українців, вся Україна в кожному місті могли долучитися. Чи вперше така акція відбувалася? Вперше ця акція відбувалась, вона повинна була відбутися ще навесні, але відбулася 17 жовтня. Я думаю, що я впевнена, що це не перша акція, яку ми підтримали в такому руслі, і на наступного року ми також підтримуємо і започаткуємо таку акцію в Запоріжжі. Що завадило, власне, акції навесні провести? Навесні завадив карантин, тому що 21 жовтня була призначена місце і дата висадок, але з введенням карантинних обмежень відклали її на осінь. Ми чекали, ми боялися, що і цього разу не зможемо висадити дерева, але всі правила були нами дотримані, так, і висадили більше навіть дерев, чим сподівалися. Скільки людей взяло участь у цій акції? Взагалі по Україні більше 50 тисяч людей взяли участь у висадженнях індивідуальних, колективних. А по волонтерам у Запоріжжі розкаже Вероніка, вона знає краще, скільки волонтерів долучилося у нас в Запоріжжі до цієї акції. Ну, хочу сказати, що саме в місто нам надало 12 локацій. Це всі райони були задіяні і могли долучитися всі бажаючі. Було також у нас більше 25 координаторів, які працювали на локаціях, і саме вони надавали допомогу, там якусь інформацію, були надані дерева, інвентар, і людина могла прийти і висадити або своє дерево, якщо в неї було, да, або були дерева, які надавала і міська рада, і благодійний фонд та соціальні ініціативи бізнесу. Залучено було понад 500 волонтерів. Дуже приємно, що дуже багато молоді, саме вищих навчальних закладів, закладів професійно-технічної освіти були задіяні в цій акції. Вони, знаєте, навіть з таким ентузіазмом і долучалися до цього, приводили своїх друзів, тому що координатори – це також були, ну, в більшій мірі це студенти. І дуже приємно, що вони, їм це було цікаво, вони долучалися активно до цього. Також дуже приємно, що багато було саме дітей, да? Що батьки долучали своїх дітей, таким, ну, от показували приклад, як любити треба природу, як треба не шкодити їй. Так? І нас... На кожній локації майже були діти, так, які, ну, з допомогою дорослих висаджували ці дерева, але все ж таки вони приймали активну участь.
І хочу сказати, що навіть у нас були і вагітні жінки, які приходили своїми діточками. Да, їм таке, знаєте, от мені телефонувала волонтерка, яка дуже активно хотіла, я хочу от посадити дерево, я хочу показати своїй дитині, як це зробити. В дубовому гаю в нас дуже багато було дерев, там більше 108 дерев було, які могли посадити да, люди. І дуже приємно, що наші координатори залучали всіх, хто відпочивав на дубовому гаю. Тобто люди, які, може, чули, але не знали, так, де це проходить, вони могли також долучитися, підійти і висадити своє дерево. Чим саме займалися волонтери? Які їхні були обов'язки? Ну, координаторів були обов'язки, так як встановлювався в цей день рекорд України. Вони повинні були рахувати ці дерева, тому що потім це долучалась інформація, і Книга рекордів Україна встановлювала таким чином рекорд. І вони надавали, тобто відповідали за інвентар та дерева, так, які можна було висадити. І також вони координували з місцевою владою. Тому що в деяких районах вже, наприклад, вони також активно ж долучалися до цього процесу, тому вони, була така координація з міською владою. Ну, крім до акції, долучалося дуже багато громадських організацій. Так, я хочу зазначити, що саме громадські організації зробили такий пул активістів, і більше 20 у нас було заявок від організацій, але ітог акції це близько 40 вже громадських організацій долучились, тому що деякі вони спочатку не називали свої, що вони від якоїсь організації йдуть, але потім ми бачили в Фейсбуці, коли нас тегали нашу сторінку, і бачили, скільки людей залучилось, скільки організацій, навіть налогова служба і всілякі органи влади, і багато хто з області долучився. Я хочу зазначити, якщо нас дивиться Приморськ, то Приморськ дуже активно це зробив. Вони висадили більше 1000 дерев і всі прозвітували і документально, і фотозвіт надіслали, і відеозвіт. Тобто Приморськ там з всієї Запорізької області він такий самий активний. А щодо волонтерів, я хочу додати, ми закупали саджанці, і у нас був інвентар, і ми волонтери відповідали за цей інвентар, і потім його збирали, і щоб нам його повернути, щоб у нас на наступну акцію вже були якісь там лопати, ведра, тобто цього разу ми залучили партнера, який нам надав, цей епіцентр нам надав безкоштовно цей інвентар, але ми тепер можемо розраховувати на те, що наступного разу озеленення України в Запоріжжі, у нас вже є якийсь такий матеріальний ресурс, і щось наступного разу будемо інше залучати, якісь інші ресурси. Інвентар повернули весь? Не весь повернули, але ми цього очікували. Якщо комусь стане в пригоді лопата та ведро, ми будемо тільки раді. Щодо організації ще хотів запитати, власне, це їхня була ініціатива долучитися до акції, чи ви розсилали якісь прес-листи для того, щоб вони долучалися? Ми давали інформацію у інформаційний простір, тобто ми адресно нікого не заставляли це робити. Тобто у нас є декілька чатів, де є організації ОСББ, і так, до речі, багато ОСББ цю акцію підтримали. Ми допомогли їм знайти безкоштовно саджанці, тобто ми якимось чином допомогли їм і саджанцями, і інформаційно. Були дуже активні ОСББ, декілька таких навіть депутатів, які представляли свою ОСББ. У нас було дуже багато таких цікавих історій, про які я, напевно, зараз не буду казати. Але так, це була інформація відкрита, і люди, хто бачив, кому було цікаво, вони долучалися. Нікого ми не тягнули і нічим не мотивували. Тобто, якщо ця ідея близька людям, вони її підтримували. І ми раді, що саме так у нас це відбулося, що це не було, там, знаєте, ми вам щось дамо, а ви прийдіть і висадіть дерева. Тобто, люди самі у нас
телефон, бо, знаєте, як гаряча лінія, дзвонили, там, де можна, куди можна вийти, що нам треба зробити, що з собою взяти. І, тобто, ні, це таке добровольне. Ви згадали про депутатів. Скажіть, будь ласка, акція не була політизованою? Адже дуже багато було кандидатів в депутати скористатися такою платформою, такою акцією задля політичної агітації. Акція не була політизована, ми наголошували на тому, щоб люди приходили без політичної символіки, і майже всі, я можу сказати, 99% дотримались цього, але була одна партія, яка нам надіслала, ну, ми бачили в Фейсбуці, як звіт по акції озеленення, вони все ж таки були в своїй фірмових футболках, там, світшотах, там, де була написана їх партія. Ну, ми не будемо говорити, хто це, вони, напевно, і так знають, але ми призиваємо людей все ж таки дотримуватися якихось правил. Якщо ми хочемо зробити колективну історію успіху, пусть нехай вона буде всіх людей, а не когось окремо. Щоб це не було популізмом. Так, так. Хто обирав місця для висаджування дерев, як в місті, так і в області? В місті нам допомогли з локаціями місцева влада. Ми з ними узгоджували місця, де можна це зробити, щоб це там не було комунікації, щоб дерева можна було посадити великі. Тобто є такі локації, де можна посадити дерева великі, а є такі тільки, де кущі. А у нас була саме мета зробити висадку великих дерев. І нас, хочу сказати, відзначили комітет Книги рекордів України, що в Запоріжжі саме висаджено багато великих дерев, такі 2-3 метри плюс. Тому що багато областей, вони висаджували саме сіянці, а це вважається, ну, так собі, теж добре, але в межах міста сіянці важко приживаються, і за ними потрібен такий догляд. А якщо це дерево вже велике, і його висаджено в правильному місці, і за ним є певний уход, воно майже 100%, що воно виживе і приживеться, і буде надалі радувати нас всіх. А щодо області? Хто визначив? Щодо області. В області у нас ті люди, хто звертався, хто хотів отримати, ну, таку теж локацію, ми зв'язувалися з лісництвами, тобто до лісництва можна було долучитися до висадки їхньої масової висадки. А якщо це міста, вони також узгоджували з місцевою владою, де ми надавали контакти, люди могли зв'язатися там на містах з координаторами, волонтерами. І вони також давали інформацію, де можна це зробити, в який парк і сквер можна прийти, тому що повинна була пройти підготовка саме землі, тобто це не просто прийшов і посадив де хочеш. Треба знати, що там можна посадити, що це дерево завтра ніхто не вирубає і скаже, що це незаконна висадка дерев. Щодо локації, висаджували хаотично чи якось робили ландшафтний дизайн? Ні, хаотично не висаджували. Саме на містах підготовка лунок була узгоджена з тими компаніями, які доглядатимуть потім за цими деревами. Наприклад, на Радузі я там висаджувала, можна сказати, дерева. Ми висаджували 2 великих тюльпанових дерева, там висаджували берези і липи. Тобто, якщо є вже на Радузі там висаджені берези, то нам виділили там локацію, щоб це було красиво, щоб ці берези так гармонійно виглядали. Тобто, щоб ми туди не прийшли, не посадили дуб, щоб це було якось, знаєте, правильно. Тобто, ну, я ще хочу сказати, те, що багато територій, які саме виділяв, да, місто для висадження, це сквери, майбутні сквери. Тобто там ще немає, ну, там, наприклад, якоїсь тротуарної плитки, да, але це в процесі буде робитися. Але ну, висаджувалось таким чином, щоб це робити саме сквер. Ви зазначили, що деякі могли до акції долучитися самостійно, прийти вже зі своїм деревом. Ось хотілося про це дізнатися. Якщо там берези ростуть, а людина прийшла з яблунею, як тут робити? Ми все узгоджували з людьми. У нас були списки людей, хто куди, в якої кількості хоче прийти. І ми надавали їм інформацію, які дерева треба купити. Щоб вони, або ми надавали самі дерева. Якщо людина хотіла прийти, ми говорили, що у нас є там декілька там вільних берез, ви можете прийти на ту локацію і посадити. Тобто ми це узгоджували з людьми також, щоб такого не було, тому що нам би не дозволили висадити якусь рослину, яка б там не прижилася, або як виглядала б як щось таке. І хочу сказати, що саме в день акції навіть є такі люди, які вирішили саме в день акції посадити дерева. То вони телефонували мені, так, і я могла їм сказати, яке, ну, дізнавалася, яке в них дерево, і якщо це не підходило, так, по ландшафтному, там,
якомусь дизайну, то ми рекомендували їм висаджувати біля свого дому, біля ОСББ свого, ну, тобто прикрашати своє подвір'я і територію, де вони проживають. Якщо люди таким чином висаджували дерева на прибудинковій території, потім вони вам про це повідомляли і таким чином потрапляли до інтерактивної карти, так? Так, вони надсилали нам інформацію на електронну пошту чи в Фейсбуці. Ми збирали всі дані, яким тільки чином могли. На інтерактивну карту треба було завантажити. Якщо люди цього не робили, вони, мабуть, не потрапили на цю карту. Але ми все одно, всі дані, які у нас були, ми всі перенаправили до Києва. Тобто там буде всі враховані, вся кількість дерев, яка у нас є. Все, що в нас є, врахували до загального всеукраїнського рекорду. Що робити з тими деревами, які посадили? Вони будуть на балансі комунальних підприємств? Так. На цих локаціях, які виділило місто, і ці парки, на яких ми висаджували, парки, сквери, все це йде на баланс міста, і за всім цим буде уход належний. І ми бачили вже в день висадки, волонтери поливали, там полив здійснювали, але вже і ці компанії, на баланс яких це буде передано, ці дерева, вони вже також їздили з машинами, поливали. Хоча цього дня ввечері був дощ, тому я думаю, дерева 100% приживуться. На баланс коли вони вже будуть у місті? Тому що все ж таки бюджет запланований на рік вперед, так би мовити, і цих грошей поки що у 2020 році на їхній утримання немає. Ми на етапі планування цієї акції і на етапі підготовки до екофоруму все це узгоджували. І в нас було кожного тижня зібрання в мерії. Тобто все це узгоджувалось і все це буде. І хочу сказати, що я не знаю, напевно, щодо бюджетів, але є екопрограми міста, які також включають в собі, вони таким чином долучили цю акцію до своїх екопрограм, тобто все там буде враховано. Я точно знаю, що ми це узгоджували із найвищому рівні, тому дерева нікуди не пропадуть, нікуди не дінуться. Якщо тільки наші жителі місцеві не викопають їх, тому що, на жаль, ми зіштовхнулися з тим, що один з скверів в Вознесенівському районі, на якому було висаджено саме хвойні. Хвойні, вони вважаються такими найдорожчими, і, мабуть, люди подумали, що скоро Новий рік, і чому би і ні. Вони прийшли наступного дня і намагалися викопати. У ваших дерев немає ось цієї системи вандалізму, що просто викопати вже неможливо. Знаєте, викопати можна, але воно ж не таке легке, це дерево. Воно з комом важить близько 15 кілограм. Не кожне. Я, наприклад, не змогла сама підняти дерево з комом, а ялинку ще, мабуть, важче нести. Тобто у людей не вийшло нічого, слава Богу, але вони намагались. І є таке, на жаль, не всі люди у нас такі екосвідомі і взагалі свідомі. І ми дуже маємо надію, що наступного разу все ж таки люди краще ці зусилля витратять на те, щоб посадити дерево, а не те, щоб викопувати те дерево, на яке хтось витратив і кошти, і сили, і емоції свої. Проєкт «Озеленення України» – це такий масштабний всеукраїнський проєкт. Які ще акції він включає в себе? Ми у Запоріжжі започаткували декілька проєктів в рамках цієї акції. Поки ми чекали цього дня, 17 жовтня, ми, як фонд соціальної ініціативи бізнесу, започаткували декілька проєктів. Один з них – це розробка саме індивідуальних ландшафтних дизайнів в партнерстві з Хортицькою академією. Ми дуже з ними дружимо, і вони з нами дружать. І ми обрали 10 ОСББ серед майже 60, які подавалися нам на цей проєкт. Ми об'їздили всіх по місту, в кожному районі, і обрали 10 найсвідоміших, ми маємо надію, що так воно і буде, які втілять ці проєкти, які ми для них розробили. Тобто наступної весни ми будемо їздити з моніторинговими візитами і подивимося, як люди впровадили ці проєкти. Насправді, щоб наші зусилля були немарними, і ми, якщо це буде дійсно так, будемо продовжувати робити такі проєкти надалі. А ще у нас є також з Хортицькою академією проєкт. Ми
розробили зробили майданчик гардинотерапії. Тобто у них був маленький майданчик, ми ще долучилися, співфінансували, і тепер там такий міні-парк гардинотерапії, на якому ми збираємося проводити майстер-класи з діточками та з людьми похилого віку, тому що це наші, скажімо так, бенефіціари, з якими ми різні проекти робимо. І ось цей такий компонент, як висаджування дерев, висаджування рослин, знайомство дітей з якимось там таким видом досугу і освіти, це такий новий для нас напрямок, але ми сподіваємося, що він буде успішним. Я можу сказати, що він точно буде успішним, тому що після того, як ми презентували цей проект на екофорумі, до мене вже зверталась ще одна спеціалізована школа, яка хоче впровадити такий проект у себе на території. Чи зверталися люди, знову ж таки, повертаючись до акції «Мільйон дерев за добу», чи буде наступ року? Я не знаю, чи буде він в рамках всеукраїнської акції, але я сподіваюся, що ми оголосимо найближчим часом, що він все ж таки буде в Запоріжжі точно. Але я думаю, враховуючи ту кількість дерев, яку висадили цього року, я думаю, що люди захочуть долучитися до такої крутої колективної історії успіху наступного року, і все буде. Ви зазначили, що, власне, під час акції був рекорд України. Побили його? Зафіксували? Побили і зафіксували. І була надія висадити мільйон дерев, але висадили 1 831 330, по-моєму, дерев по всій Україні. А наша доля Запоріжжя, Запорізького регіону – це 82 600 дерев. Це наша кількість. І із цієї кількості більше 3 000 – це саме великі дерева, які висадили в Запоріжжі і в декількох містах. Ми, до речі, не зазначили, які дерева саджали, тому що ви зазначали липи, берези. Липи, берези, дуби, ясені, клени. Всі я не знаю, не скажу. Хвойні багато грубина. Було. Горбина, так. Чому саме ці дерева? Ми консультувалися з фахівцями по рослинам, які дерева краще садити в такий період, і які в наш регіон підтримує, тобто які рослини проживаються краще в нашому регіоні. Ну і також дивилися, які по локаціям, якщо там берези, то логічно там також висаджувати берези. Дубки ми висаджували символічно в парку Дубовий Гай. Тобто ми керувалися саме порадами фахівців і логікою. Ви ось протягом програми зазначали, що не всі містяни мають ось цю екокультуру. На жаль. Як зробити так, щоб вона з'явилася? Моя думка, це треба культивувати ще з дитинства. Ще з дитинства треба розказувати дітям, що не можна рвати квітки, які висадили, що не треба зривати листочок просто тому, що тобі так захотілося, не треба ламати дерева взагалі. Це залежить від дорослих, щоб діти стали екосвідомими, тому що ми бачимо, як місто готувалося до Дня міста і скільки прикрасили декілька парків, і що люди з ними роблять. Тобто не хочеться нічого поганого казати, але я сама бачила, власне, як люди ламають ново створену якусь скульптуру, вони залазять на неї, вони її розхитують. Це здорові люди серед біла дня це роблять. Я не знаю, навіщо вони це роблять, яке задоволення воно їм приносить, це деструктив. Тобто, не знаю. Але я думаю, що все в наших руках, ми можемо своїх дітей виховувати і робити такі проекти і долучати людей якомога більше. Можливо, якщо ми долучимо дітей, цих батьків, які роблять якісь такі не дуже хороші речі, можливо, діти вже навчать своїх батьків бути екосвідомими. Пані Вероніко, як залучити волонтерів до таких екоакцій? Саме головне, що люди розуміють, що це дуже корисна справа, і що це майбутнє їхніх, можливо, там вже у кого є діти або будуть діти, тому не дуже складно залучити саме людей. Але багато
знаєте, є, може, зневіри у людей, або є нерозуміння того, як співпрацювати разом там влада, громадський сектор. Тому от саме головне в цьому проєкті, що, знаєте, така була співпраця, і були задіяні всі сектори, да, і люди побачили, що можна робити колективну справу, так, і не боятися з якихось питань звертатись в ту ж міську раду, так, чи до якогось чиновника, тому що, ну, мені, я вважаю, що це головне, це довіра. Коли є довіра, коли є можливість реалізовувати такі масштабні проекти разом, а не кожен окремо, оце саме головне, і для кожного волонтера це, ну, якось сказати такого типу, ну, це справа значимість, серця. Да, значимість. Ну що ж, друзі, згуртовуйтесь, не бійтесь один одного, ну і пам'ятайте, що ми завжди повинні бути екокультурними. Про акцію «Мільйон дерев» на «За добу» говорили ми сьогодні. З нами були співорганізаторка акції Світлана Ванюхіна та Вероніка Шостик, координаторка волонтерів проєкту «Озеленення України» в Запорізькій області. Ми дуже вам дякуємо. Дякуємо. В студії працювала Олександр Пашненко, Поліна Снежина. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».